На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Прюкзін, стойку, пересмих, оборот, посисняття, оборот, бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язкову програму. І досить непогано. Максимально це буде 14-0. Вона і там свої помилочки були невеличкі, добала. А так вона дуже досить непогано зробила цю вправу. 9-річна Юлія Шаблій виконує вільні вправи. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат – це колесо, але на дві ноги з розбігу. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на місце пригнути, і на стіл припригнути. Мати Інги Шкарупи Світлана каже, привела її у спортивну школу в 4,5 роки. Старана дівчинка була така, старалася, мала таке, я кажу, фанатка була своєї справи. Інга була, виїхала в 2000 році в Америку. Получилось так, що вона готувалася на Олімпійські ігри, була виграла перший собі поїздку на Олімпійські ігри. Ну так получилося, кажуть, не поїхали. На даний момент вона зараз знаходиться в цирку Дюсселей, працює. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для третього дорослого розряду, другого дорослого розряду, першого дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. Завтра вони входять до вільну програму. Результатами обов'язкової довільної програми вона сумується і визначається переможець. Наразі ми готуємося до чемпіонату України серед дитячо-юнацької спортивної шкіли, Кубок Надії, який відбудеться на початку травня в Івано-Франківську. Саме тому в Тернополі наразі є багато команд-учасників. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.